Файний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Муквич. Вітаю вас. Сьогоднішня тема розмови – вигідні інвестиції. І успіх у цій справі залежить не тільки від того, наскільки великий стартовий капітал вам вдалося зібрати, але й від того, наскільки з уважністю ви підходите до цієї справи. Адже є багато прикладів, коли навіть грандіозний капітал, грандіозне вкладення не привело людей до великого прибутку. У нас у гостях незалежний фінансовий консультант, автор онлайн-курсу з фінансової та інвестиційної грамотності Ігор Королишин. Вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Перш за все, давайте розберемося з дефініціями, що таке, хто такий інвестор і чим він, власне, займається. Ну, насправді все дуже просто. Інвестор – це людина, котра вкладає свої вільні кошти в бізнес з метою отримання прибутку. Свої власні кошти, які він назбирав впродовж якогось там певного часу. Краще це буде так. Чи кожен може стати інвестором, чи, можливо, це тільки обрані люди? Можливо, людина народжується з таким направленням, під тою правильною зіркою, так? Чи можливо це може стати будь-хто? В принципі, в наш час можливості є для кожного. І люба людина, яка поставить собі це за мету, має можливість стати інвестором. Кажуть, що інвестування, воно підходить лише для заможних людей, люди, які мають вже якийсь капітал, якийсь досвід за плечима і мають змогу вкласти саме ті гроші. Чи, можливо, можна почати із якогось невеличкої суми, так? Ну, це міф. Насправді, що інвестором може бути людина лише тільки та заможна, яка вже має якийсь капітал. Насправді, інвестувати можна із маленьких сум, головне мати ціль, мету, так, розуміти, для чого це людині, і відносно цього будувати власну стратегію, яка допоможе максимізувати шанси на отримання і реалізацію своїх фінансових цілей. Яка це може бути сума? Це може бути від тисячі доларів, навіть від, ну, скажімо так, якщо людина навчиться дисципліновано і систематично робити збереження спочатку хоч би 10% від свого доходу, це вже буде першим кроком. Правда, що успішні інвестори, вони не курять, не п'ють зранку каву в кав'ярнях, тому що вони саме ці гроші десь собі заощадять? Ні, це неправда. Неправда. Я вважаю, це гумор. Чи великі шанси прогоріти, якщо на якомусь інвестуванні, якщо якимось чином ви не в той час або не в тому місці опинилися, або не в ту справу вклали гроші? Так. Якщо трішки розгорнутіше, то людина, котра не володіє, є безграмотною в даних питаннях, так, вона наражає себе на небезпеку втрати коштів. Особливо це стосується інвесторів з ринку СНГ, так? Тому що тут фінансова індустрія побудована таким чином, що дуже багато шансів інвестору-початківцю саме прогоріти, не розуміючи підводних каменів, так? За рахунок чого живе взагалі фінансова індустрія, за що платить інвестор. От тому, передусім, треба інвестувати свій час, енергію та гроші в свою грамотність, щоб змінімізувати шанси себе обманути. Тобто це все-таки ризиковано, справді? Звичайно, ризиковано, якщо не знати, що робити. Тоді з чого почати? Давайте декілька таких порад для успішного інвестора, який тільки почав дивитися нас, тепер він переглянув, зрозумів, що він би хотів нормально жити, отримувати хороші гроші, і не тільки з того, що він працює, а вже з того, що якимось чином ці гроші працюють на нього. Перші кроки, звичайно, це вивчати дану тему. Тобто інвестувати свій час в вивчення теми. Так? Це можна робити самостійно, тому що літератури і знань, в принципі, достатньо. Але головне, я на мою думку, це попасти в правильний вектор, в правильне русло. Так? Або піти на, ну, знайти практика, який має певний досвід вже, так? І з ним почати робити перші свої кроки. Тобто, в
процесі обов'язково це результатом буде вибудування власної інвестиційної стратегії, політики, так, яка дозволить зрозуміти себе як інвестора, поставити чіткі цілі, зрозуміти свій ризик-профіль, тобто який ризик інвестор зможе терпіти. Тому що будь-яка інвестиція, вона підрозуміває те, що буде і просадка своєрідна, так? Тому що ринок, він волатильний і не може бути лише тільки вверх постійно, так? Завжди буде якась циклічність. От. Ця циклічність в різних інструментах, вона різна. І коли людина розуміє, який вона інвестор, так? Які в неї чіткі цілі, стратегія, вона зможе відбирати інструменти, які саме їй будуть підходити. Ви згадали про підводні камені. Що це можуть бути за підводні камені? Ну, банально, це комісії фінансових інвестиційних інструментів, які платить інвестор. Окей, куди можна вкладати гроші і такий собі безпрограшний варіант? Назвіть їх декілька. Немає універсальної відповіді на це запитання. Тобто інструментів в світі є дуже багато, так? І що я скажу туди, туди або туди, це буде непрофесійно абсолютно. Тобто і будь-який консультант, який скаже так, це... більше, скоріше за все, або продажник зацікавлений, або шарлатан, так? Все відносно, перед тим, як відповісти на це запитання, потрібно задати на зустріч багато інших запитань, про які вище трішечки окреслив. Людина, коли розуміє, що вона хоче чітко отримати і що вона за це готова платити, або що для цього робити, вона зможе відібрати інструменти. Є інвест-фонди пасивного управління, так? Є облігації, внутрішні кредити державні, комерційні, в тому числі, банківські депозити, так? Тобто, як варіанти. Тобто інвестор – це не обов'язково бізнесмен, людина, яка має власний бізнес. Чи обов'язково? Бо я так зрозуміла, ви кажете, можна вкладати свій капітал і в інші такі напрямки. Людина, тобто інвестор, вкладаючи кошти, частково стає власником цього бізнесу. Можна сказати, що вона стає бізнесменом. І я підтримуюсь такого ракурсу, що інвестиції як бізнес, вони потребують уваги, знань, навичок і вкладень своєї енергії. Активи, пасиви. Я так чула, що інвестори, вони вкладають гроші лише в активи, а пасиви, вони оминають іншим боком. Розкажіть більше про це. Окей. Справді, задача інвестора – створювати активи, вкладаючи туди свої ресурси, які в перспективі будуть давати пасивний дохід. Так. І, звичайно, мінімізувати пасиви, які витягують тут і зараз з наших кишень кошти. Будете сидіти, чекати на дивані, поки гроші вам капають? Чи це такий міф, що насправді все одно потрібно якимось чином працювати, виробляти стратегію і дотримуватися її? Колись на семінарах перших нас зробили таку вправу і трішки гумору, так? Що під лежачу попу долар не пролізе. Звичайно, це міф, це казка, це байка для людей, які не хочуть нічого робити, або хочуть з мінімумом затрат отримати максимум результату. Це дуже мало ймовірно, як показує досвід. Для того, щоб щось мати, потрібно навчитися цим керувати. От і все, в принципі. В четвер ми будемо говорити з одною організаторкою громадської організації «Персоналіті». Це навколо цієї організації збираються успішні жінки, які мають свій бізнес, свою справу. Я хотіла у вас уточнити такі гендерні питання стосовно того, от існує міф, що тільки чоловіки вміють правильно розпоряджатися коштами. Спростуйте або підтвердіть. На мою думку, це міф справді. І навіть скажу, що більш жінка схильна до того, щоб управляти бюджетом краще, ніж чоловік.
От, і різні ролі. Чоловік, він в більшості випадків, так, він приносить мамонта додому, а жінка вже думає, що з ним краще робити. Яким чином його розподілити на весь тиждень, так? Так, так. Окей, зрозуміло. Ще хотіла запитання, от ви кажете, що ви фінансовий консультант, значить до вас звертаються люди з різними питаннями, проханнями, проблемами. Які можете окреслити основні проблеми інвесторів-початківців? Перше питання – куди вигідно вкласти гроші? І як максимально на цьому заробити? Це основні питання, і вони, в принципі, являються основними проблемами, на мою думку. Людина, котра шукає спосіб, як обіграти ринок і виступити з спекулятивної точки, так, більше, вона більш наражає себе на більший ризик і, відповідно, менш вірогідніший результат. Так? Ось, мало хто насправді хоче і готовий вкладати свої ресурси в свою освіту і шукають готових відповідей, тим же перекладаючи свою відповідальність на іншу людину. Ось, на рахунок ще питань, які поступають так, до так, вас. Так, власне, з якої суми можна почати, в які інструменти краще обрати, так? Ось, але завжди, щоб відповісти на дане запитання, я проробляю з людиною зустріч. Я також задаю багато запитань, щоб визначити поточну ситуацію людини. Її вподобання, навички, рівень знань, можливості, так? Цілі, горизонт строковий, тобто скільки часу, на який термін вона планує, коли вона планує реалізувати свої фінансові цілі. Це від цього залежить відповіді на ці запитання просто. Ось ви вже згадали трішки про терміни, про таймінги. Я хотіла уточнити. Я розумію, що інвестування – це справа індивідуальна, все залежить від людини, від її стратегії, від того, який стартовий капітал і куди вона вкладає ці гроші. Але хотілося б дізнатися, за який час може людина вже отримати якийсь перший прибуток, хай і мінімальний. Дуже хороше запитання. Мінімальний прибуток людина може отримати, ну, банально за перший рік роботи. Так? Він буде мінімальним, звичайно, і буде залежати від того, наскільки ефективно спрацює ринок. Ось. І від самого інвест-інструменту, звичайно. Але якщо ми, добавлю, якщо ми говоримо про інвестиції, то важливо підкреслити, що варто строк розглядати від 3 років і вище, і більше. Це можна говорити про якісь інвестиції, про якийсь план. До цього це буде як більше збереження, так? І немає сенсу вкладати кошти в інвестиційні інструменти. А є серед ваших клієнтів люди, які ось почали якусь справу, бачать, що якогось максимального, хорошого прибутку вони не отримують, і вони закривають цю справу, лише почавши? Чи є така категорія людей, які… Звичайно, завжди є така категорія людей, і, в принципі, це, ну, нормально. Окей, давайте на завершення підсумуємо, окреслимо основні правила для успішного інвестора, початківця, який тільки прагне розпочати свою справу. Окей, Мирослава. На мою думку, перше правило – це займатися своєю фінансово-інвестиційною грамотністю. Це дуже важливо. І це, можна сказати, основний постулат. Друге – це те, що інвестиції не спринт, а марафон довжиною в життя. І третє, я думаю, важливо сказати, старатися усвідомленим, розумним інвестором. Окей. Дякую вам за безумовно цінні знання сьогодні. Я сподіваюся, що ваш спіч пройшов не дарма, не повз увагу наших телеглядачів, які хочуть розпочати свою справу. Бажаю вам гарного дня, тільки вдалих інвестицій.